А на наступному тижні, окрім Дня міста, нас чекає і свято останнього дзвоника. А які назви? Славутичський ліцей назвав це свято «Урочиста церемонія «Віват ліцеї» почнеться о 9-й годині. Славутичська школа номер 1 назвала свято «Калейдоскоп шкільної ліги» початок 9-10. Славутичська школа номер 3 «Країна веселкового дитинства» і почнеться свято о 9.30. Славутичська школа номер 2 «Урочиста частина зоряний скул-парад». 10-та година. І Славутичська школа номер 4, весняний артлайн. Срібний дзвоник кличе в літо. Ми спробуємо побувати усюди, покажемо все в ітогових новинах. Новини Славутича у п'ятницю 31 травня.